Чемпіонат стартував у грудні минулого року. Вже на першому етапі змагань наша команда вийшла в лідери і відправила на друге місце волейболісток із села Медівка Вінницької області. У другій групі першість очолила команда Запорізького спортивного інтернату. Боротьба за перемогу продовжилася цього року на другому етапі чемпіонату. Для волейболісток із Диражні тенденція брати верх над суперником збереглася. Три дні видовищної гри та потрійна перевага над конкурентами. 3-0. З таким рахунком закінчилися зустрічі по долянах зі спортсменками з Полтави, Кременчука Полтавської області та Білої Церкви Київської області. У фіналі в групі А перше місце посіли подолянки з Диражні. На другому опинилися спортсменки з Полтави. У групі Б першою стала команда Запорізького спортивного інтернату, другою – команда села Медівка з Вінницької області. Зустріч волейболісток із Диражні та Медівки закінчилася з рахунком 3-1. З таким результатом пройшла й вирішальна гра між подільськими та запорізькими волейболістками. У підсумку команда дитячо-юнацької спортивної школи «Диражня» стала чемпіонкою України. Срібло здобула команда Запорізького спортивного інтернату, бронзу – волейболістки Вінниччини. Найкращим гравцем чемпіонату судді визнали спортсменку з «Диражні» Ольгу Мельник. Підготувала чемпіонок тренер-викладач Юзефа Слівінська.